У Дніпрі в центрах надання адміністративних послуг – ажіотаж. Зранку чоловіки вишукуються в черги. Кажуть, треба встигнути оновити дані військового обліку. Не завжди вдається це зробити протягом дня, розповіли каналу «Відкритий» очевидці. У військовозобов'язаних термін реєстрації добігає кінця 16 липня. Тож, аби уникнути адміністративної відповідальності, люди вистоюють в очікуванні по півдня, а то й більше. Та що сказати? Довго. Сильно довго. Треба якось то швидше це робити. Вже от з 8 ранку. Далі неізвісно, ще скільки, мені ще далеко. Чому у черзі? Якесь своє питання хочете? Оновити дані. І це вже виходить, що другий день ви намагаєтеся це зробити? Ну так. Да. Ну, великі черги, я так розумію. Ну, приїхали вже з другого ЦНАПа, тому що там очередь... Вчора я був на Неоплазі в ЦНАПі, сьогодні були на Правді, і з Правди приїхали сюди. Ну, будемо чекати. Через ЦНАПи обласного центру вже пройшло понад 13 600 військовозобов'язаних. Черги великі, хоча на актуалізацію даних уходить приблизно 10 хвилин. Нам необхідно тільки паспорт і податковий номер, плюс людина називає свій номер телефону і фактичне місце проживання. Більше ніякої інформації нам не потрібно. Наплив чоловіків розпочався приблизно з 2 липня, повідомили в ЦНАПі «Правобережний». Там кажуть, необхідності займати черги з 4 ранку немає, адже оновити дані можна за допомогою застосунку від Міністерства оборони України «Резерв Плюс». Ті документи, які приходять через «Резерв Плюс» і які видаємо ми, військово-обліковий документ, він має абсолютно ідентичну юридичну силу. Резерв Плюс також формує військово-обліковий документ у PDF-форматі, який можна потім любим зручним способом для людини роздрукувати. Просто що людина прийшла до нас, ми його сформували і роздрукували в себе. Ось єдина відмінність. ЦНАП – не єдина локація, де можна здійснити актуалізацію даних, підтвердили в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Швидше за все, простіше звернутися вже до ТЦК та СПІ. Звісно, можна і через «Резерв Плюс», і через ЦНАП, тобто тут немає жодних обмежень, всі ці три напрямки в нас функціонують, і, в принципі, якщо немає ніяких порушень, людина оновлює дані, і, в принципі, все. А тим, хто не встигне оновити дані до 16 липня, доведеться сплатити від 17 до 25 тисяч гривень штрафу, наголошують фахівці. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».